Дві третини мешканців Матрюнівки – доросле населення. Тут багато пенсіонерів, чорнобильців, учасників бойових дій. Раніше на прийом до сімейного лікаря люди йшли до віддаленої 9-ї амбулаторії. Тож для них відкриття амбулаторії по вулиці Переяслівській – очікувана подія. Ми дуже цього довго чекали. Дуже багато пожилих людей, пенсіонерів. І далеко слишком ходити нам на юг. А здесь все теперь будет рядышком, и аптека, и амбулатория. И мы очень благодарны всем, кто принимал участие в этом, что сделали нам такое чудо. Амбулаторія побудована за проектом Світового банку. Тут врахували все необхідне за лікарськими протоколами, в тому числі зручності для пацієнтів. Амбулатория представлена кабинетом семейного врача, манипуляционно-процедурным кабинетом, кабинетом дневного стационара, кабинетом забора биоматериалов. Ну и самое главное, что на этом отдаленном кусте одно из условий амбулатории по Световому банку – это наличие аптечного пункта. Амбулаторія оснащена комп'ютерами, необхідними аналізаторами, тонометрами, глюкометрами, холестерометрами, а також сучасним апаратом електрокардіограми. Тут удобно. Ми оснастили цю амбулаторію всім обладнанням, яке положено. Машину виділили для амбулаторії. Врач завжди може приїхати додому, коли складні там якісь заболівання. Це качество життя. Більшість пацієнтів вже уклали декларації з сімейним лікарем Варварою Кокошинською. За новою адресою закладу процедуру доведеться повторити. Амбулаторія запрацює на повну вже з квітня. Тетяна Васильєва, Владислав Талалай. Цей день.